Про морську хворобу Чорноморського флоту Російської Федерації, звісно, поговоримо зараз, а також про плани, цифри, озвучені головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Так, як на мене, повна картина. Будемо зараз це все детально аналізувати. Я Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, щиро вітаю, раді бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю! От до крейсера «Москва» в це несумне товариство долучилося вже фактично ще плюс 25 кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Новочеркаську всіх на вустах. Ось таке влучання. Залишився скелетик такий від нього. Так виглядає по знімках і по інформації від наших повітряних сил, Збройних сил України. І Зеленський подякував, каже, ніде не буде окупантам спокійного, безпечного місця на нашій землі. Олександре, що ми маємо розуміти про найбільш питому вагу від ось цього влучання? Бо йдеться ж не лише про мінус одне корито російського флоту, а й про те, що транспортно-логістичні ланцюжки порушені, якщо я не помиляюся. Справа в тому, що тут варто сказати, що це комплексна робота, і вона почалася не сьогодні, не вчора, а, скажімо, ще раніше. І це фактично наша війна на морі. Україна веде досить успішну і потужну, ефективну війну на морі. Ми бачимо ці результати, тому що, от, перше, давайте спочатку. Росія вже тривалий час не застосовує ракети «Калібр» не тому, що вони в них закінчились. Вони є в Росії, на жаль, ще. Але чому вони їх не застосовують? Тому що вони не виходять в відкрите море, тому що бережуть свої кораблі, тому що вони розуміють, що на сьогоднішній день вони вимушені були шукати собі прихистку в Новоросійську чи там в Абхазії, намагаючись знайти так звані тихі гавані, хоча і там вони не дуже тихі. Ну, то ми бачимо, це перший результат. Другий результат – це те, що як би там не було, а Україна реалізовує кроки на те, щоб так чи інакше цей морський коридор, він існував і працював. І зерновий, я маю надію, що буде розширений, тому що це питання так само економіки, наші морські перевезення і логістика. А про економіку не варто забувати, бо ми досить часто чуємо різні питання, підвищення обороноздатності, зброя, все. Безумовно, але це все потребує грошей, фінансів, і треба це збільшувати, а ситуація і так доволі непроста в країні. Тому фактор економіки, він надзвичайно важливий. Наступний момент, який я би виділив, це все ж таки те, що українські сили відпрацьовують комплексно і прицільно по певних об'єктах, які мають вагу для окупантів. Тобто це ті цілі, і це те, на що ворог покладав, чи надії, покладав, скажімо правильно. Ну от дивіться, наприклад, Севастополь. Удар, який був нанесений по заводу там, і фактично був знищений десантний корабель і підводний човен. І крім того, пошкоджені виробничі потужності, про це менше говорять, але здатності цього підприємства, яке виконувало функції, зокрема, з сухим доком по ремонту безпосередньо кораблів і підводних човнів. Там це порушено. І унеможливлено. Керч те ж саме. Тепер дивіться, Феодосія – комплексна задача. Тобто це виведення з ладу і пошкодження, скажімо так, портової інфраструктури і прицільний удар по кораблю, який десантний корабель, яких сумарно було близько 13-ти, на момент повномасштабного вторгнення російського, саме десантник, і в планах яких ворог хотів їх використати, ну, зрозуміло, для переміщення десанту і його висадки. Але ці плани були унеможливлені українськими силами за допомогою наших партнерів, розміщені протикорабельні ракети, інші засоби, і ворог не може цього зробити. Тому вони переорієнтували десантні кораблі на перевезення вантажів. І в даному конкретному випадку Новочеркасск так само виконував такі задачі, зокрема і по переміщенню шахедів безпосередньо до окупованого Криму, а потім вони запускали з мису Чауда по території України. Ну, от, власне кажучи, реалізація комплексної задачі. І так воно і відпрацьовується. І тому це війна на морі, яка, я майже впевнений, буде мати подальший розвиток і успіхи. Не так давно Британії відвідував і командувач військово-морських сил України, адмірал Неїж Папа, він був там, і там були присутні британські військові і міністр оборони Британії, і норвезькі. Тому що Британія і Норвегія якраз формують ось ту морську коаліцію, яка нам допомагає. Тому, і ще один момент, на який варто звернути увагу. Дивіться, насправді
В наших повітряних силах не така велика кількість літаків виконує задачі по ураженню, скажімо так, Storm Shadow або Scalpe-G крилатими ракетами. Але бачите, як це працює? Тому, коли кажуть про те, що тільки велика кількість F-16 здатна змінити ситуацію, так, я погоджуюсь, з одного боку так. Але за наявності відповідного озброєння, озброєння, яке дає можливість вражати далекі, на велику дальність тили ворога, його об'єкти, це можуть бути і не така велика кількість літаків, тому що ми розуміємо, на велику кількість розраховувати одразу ми просто не можемо і не варто сподіватися, ну, тому що це мало реально. Але головне – ефективне відпрацювання, дійсно, Олександре. Хоча, ну, це ми так кажемо, що ефективно, в нас небагато літаків, а за оцінками міністра агресії Російської Федерації Шойгу, так він взагалі зупинив український контрнаступ повністю, з чим впорався, на його думку, на цей рік. Він сьогодні так звітував на черговому засіданні їхнього міністерства. А окрім того, вони ж знищили, виявляється, і Су-24, якими пуляли по Новочеркаську, і F-16, уже 6-26 теж понищили. В Російської Федерації ось така своя математика. Ну, це зрозуміло. Тобто їм треба щось відповідати, їм треба давати щось внутрішньому споживачу, пропаганду нести цю постійно насправді. Насправді, що я можу сказати по повітряним силам? Досить важливо, насправді, що от я просто хочу звернути увагу. Про це менше говорять, але дивіться, в чому велика заслуга наших повітряних сил? По-перше, ми змогли, повітряні сили, змогли вони зберегти авіаційний парк, тобто літаки. Так, на жаль, були втрати, ми розуміємо це прекрасно, тому що це війна. Але кістяк збережений. Другий фактор – вдалося зберегти комплекси протиповітряної оборони, не дати ворогові встановити панування в українському небі. Не дай Боже, це б відбулося, для нас би були набагато, ну, скажімо так, складніші умови і наслідки цієї війни, тому що ворог міг би наносити удари і фабами, і керованими авіабомбами, і робити це в різних куточках нашої держави. Цього немає. Це теж важливий аспект. Наша ППО тільки посилюється. Я хочу звернути увагу, тому що збиваються літаки над окупованими територіями на відстані там 40-50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це важливий елемент і аспект. І ще один важливий фактор. Насправді, українські сили зробили все для того, щоб відновити, максимально відремонтувати наш авіаційний парк, який, ну, скажімо так, тільки навіть збільшувався подекуди, порівняно з тим, що було до повномасштабного вторгнення. Тому досить багато роботи проведено. А те, що Росія рапортує, ну, мені це нагадує, я пам'ятаю, як Коношенко на початку повномасштабного вторгнення казав, українське ПВО подавлено, потім почав говорити практично подавлено, а значить потім почав говорити почти подавлено, а потім уже взагалі почав перестав про це говорити загалом. Тому що, ну, всім ясно, що українське ППО тільки насправді зміцнюється і демонструє все кращі показники і результати. І парадоксальна річ в чому? В тому, що, ну, це дуже важливий вимір, до речі, цієї війни, тому що коли у нас кажуть про ресурси, я все-таки продовжую наполягати, так, кількість важлива, але важлива якість. Тому що якщо у вас немає якості, тоді будь-яка кількість, ну, фактично, ну, не дала б нам можливості змагатись з Росією настільки успішно. Тому що завідомо за кількісними показниками Росія нас переважає. Що в морі, а ми з вами говоримо про успіхи на морі, що в повітрі. І здавалось би, ми апріорі були, скажімо так, в лавах програвших в цій ситуації, а нічого подібного, і контролю в небі у окупантів немає. Ми вже згадували, ви вже згадали і міністра оборони Великої Британії, те, що саме Велика Британія і Норвегія допомагають нам дійсно перемагати на морі. Це сьогодні підтвердив своїм дописом в мережі X міністр оборони Великобританії безпосередньо Грант Шапс, або Шепс, по-різному його транслітерують. І от та Олександр, він каже, що якраз такі влучні удари по Чорноморському флоту Російської Федерації, вони демонструють тим, хто говорить і подейкує, що буцімто український наступ і наша війна зайшла в глухий кут, то вони якраз дуже
сильно помиляються, тому що ось така демонстрація знищення військово-морського потенціалу Путіна, вона говорить зовсім про інше, і Україна перемагає на морі. Це дійсно може вкладатися і в таку нашу спільну співпрацю з партнерами, ось така тактика знищення ворога, зокрема, і в морській царині. Ну, безумовно, тому що взагалі дуже важливо все те, що відбувається, і Чорноморська стратегія, вона має значення, тому що ви бачите, що комплексна робота по тому, аби зменшити можливості ворога в Криму, ця робота ведеться. І вона буде проводитись надалі. Тобто це такий театр воєнних дій, який певною мірою він автономний від інших, тих, які в нас відбуваються, скажімо там, безпосередньо в інших точках на суходолі. Але він надзвичайно важливий. Тому що, як би там не було, є два-три... От дивіться, коаліція, яка насправді створена, її мотивація, от, скажімо, доцільність її існування в тому, щоб зберегти за Україною статус Чорноморської держави. Щоб зберегти за нашою державою можливості мати транспортні шляхи морські. Тому що вони надзвичайно важливі для економіки, бо там переміщується велика кількість вантажів. Британці про це говорять прямо. Тобто вони прямо кажуть про те, що стратегічно важливо мати вихід до моря, мати ці шляхи, тому що це транспорт, це вантажі для нашої держави. А ми розуміємо прекрасно, слухайте, подивіться приклад Польщі, до прикладу, так, із перевізниками і все те, що відбувалося, чому нам, чим більше у нас торговельних шляхів і виходів, тим краще для нас. Ну, що як би там не було. Плюс, чому Росія так хотіла заблокувати це? Чому вони прагнули нас відрізати від моря? Це ж не просто тому, що вони хотіли, скажімо там, отримати виключно сухопутний коридор як ціль. Мета ж була відрізати і фактично економічно нас поховати. Тобто це так само зрозуміла мета ворога. Тому не можна дати їм це зробити. Як цього не дати зробити? Знищивши їхнє угруповання в Криму, або задачі мінімум ослабивши їх настільки, щоб Чорноморський флот не міг навіть фактично мати жодних можливостей і потенціалу для встановлення домінування в північно-західній акваторії Чорного моря. І ось ця задача, вона послідовно реалізовується. Тому що я вам скажу, що все ж таки зараз треба, от є європейці, до яких доходять, ви знаєте, часи Кримської війни 50-х років 19 століття, коли якраз Британія, Франція, зокрема і Османська імперія тоді воювали проти російської в Криму і зрештою потопили Чорноморський флот в Севастопольській бухті, тоді була така картинка, що Росія була зображена таким великим восьминогом потворним, який свої щупальця і лапи поклав на всю Європу. І фактично оці, от він отак пригортав це все, розцінюючи це як здобич. Це так показували британці і французи Росію тоді. Зараз нічого не змінилося насправді. Минуло стільки років, природа Росії та ж сама. І ті держави, в яких є історична пам'ять, тяглість цього всього і розуміння процесів, вони і діють відповідно. У британців це розуміння процесів абсолютно присутнє. Погоджується з нами і на загал озвучує такі нові плани, що здається мені дуже цікавим. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, він сьогодні і включався до ефіру телемарафону, і на брифінг відповідний, там було вже більше про питання мобілізації, демобілізації, ми пізніше трошки зачепимо. Але от він якраз і каже, що лише збільшення втрат Росії може спинити країну-агресора. Ось на сьогодні важко спрогнозувати, скільки ще необхідно завдати втрат для того, щоб все це, вся ця війна припинилася. Але Залужний вважає, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, коли війна не закінчиться, поки противник не відмовиться від ведення бойових дій. Він каже, що там твориться на лінії зіткнення, це просто гори тіл, які навіть ніхто не намагається забрати, росіяни в сенсі свої. Їх з'являється з кожним днем все більше і більше. А ще Залужний каже, що 2024 воєнний рік, він буде не просто відрізнятись, а має відрізнятись від 2023, бо інакше нас чекає те, про що він писав в статті для The Economist. І додає, що ми ці проблеми знайшли, і знайшли десь 90% вирішень тих питань для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і буде технологічні ось такі прориви, він говорить, і ми не зупиняємо обороти. Наскільки ось це дійсно тактика і виснаження живої сили, знищення її методично, вона вже вклалася і в голови наших західних партнерів, що не буде ось так 2-3 дні і все там зачистили, а методичне виснаження працюватиме. І 90% вирішення питань проблемних, про які говорить Залужний, це ж хороша цифра ефективності знайдених рішень.
Безумовно, дуже, дуже добре, дуже обнадійливо і оптимістично. І я особисто дуже радий почути такі заяви, тому що ну, вони знімають багато запитань, знаєте, у тих, хто каже про те, що а що ж далі, а як воно може бути. Мені взагалі сподобалося от, ще один момент з точки зору розвитку ситуації. Про те, що головнокомандувач сказав про Мар'їнку і про Авдіївку, бо дуже багато... Я особисто чую запитань про те, що а що ж зараз там з Мар'їнкою, а чи правда, що Росія захопила її чи не захопила, якщо його рапортує Путіну? Ну, я кажу, слухайте, це, на превеликий жаль, руїни, тому що Росія перетворила не одне місто, і Мар'їнка так само стала жертвою цієї агресії з точки зору того, що ворог її знищив. Все. Тобто це треба розуміти. Це місто знищене, воно непридатне до життя. На цьому місці колись, коли буде деокупація, звільнення, потрібно буде все зносити і перебудовувати по-новому. Інакше просто це не працює і цього не буде. І коли російська пропаганда заявляє про те, що і рапортує героїчно, що вони беруть Мар'їнку, це треба сприймати з іншої сторони, що слухайте, а що ж це така за друга армія світу в лапках, яка на сьогоднішній день, ну, фактично від того, від планів по захопленню України, вимушена вдовольнятися тим, що вони є царями руїн від того, що залишилось, з того, що залишилось від Мар'їнки. Очевидно, це треба сприймати як зменшення ресурсу і можливостей ворога. І тут ми підходимо до інших тверджень головнокомандувача, тому що це є наслідком нанесення втрат. Тому що, от дивіться, будь-яка дія, чому генерал Залужний про це каже? Ну, він же ж прекрасно розуміє, що будь-яка дія на полі бою, вона характеризується не тільки захопленням, якщо ви агресор, або звільненням території, коли ви відбуваєте в агресора це, а характеризується тим, наскільки ефективно ви наносите втрати боєздатності підрозділам вашого противника, наскільки ефективними є оборона, і при цьому ви несете менші втрати, які дають можливість ресурсно забезпечувати ведення таких бойових дій, і як наслідок, що ворог може здійснити за таких умов втрати боєздатності, ресурсної спроможності за певними параметрами. Ми це вже бачимо, що від планів вийти на Дніпр, коли вони заходили в Бахмут, російська пропаганда говорила, ми пійдемо на Дніпр. Так, це був факт. Ну, вони не змогли вийти. Mm-mm. Чому? Тому що йшла мова про втрати. І ось так воно і працює. Але є два важливих моменти, насправді, що є два питання, скажімо. Перше, що і оборону, активну оборону, ефективно, її потрібно ресурсно забезпечувати і підживлювати. Це теж питання ресурсів. І тут важливе забезпечення нашими партнерами. Оборона потребує менше, ніж наступ, але все одно вона потребує, і ці ресурси потрібні. І другий момент. З точки зору виснаження ворога і знищення його бойового потенціалу, абсолютно правильно погоджуюсь двома руками за. З точки зору деокупації, примусити Росію відмовитись від своїх намірів, щоб піти з території України остаточно і вивести свої війська. Ось це питання часу, це питання перспектив, і це питання наступне. Чи це передбачає стратегію, коли ми дійсно просто виснажимо ворога і розіб'ємо його армію тим, що вони будуть йти в лобові атаки і нести колосальні втрати, і зрештою в них відбудуться якісь політичні зміни всередині, і вони відступлять? Чи ми будемо наступати для цього? Тому що це дві різні речі. Бо, розумієте, на якомусь етапі може скластись так, що Росія відмовиться від наступальних дій і перейде оборону. В позиційну активну оборону. І тоді крок за нами. Ну так. Ось в чому питання. Нам треба їх вибивати. Тобто вони можуть сказати, та ми будемо стояти на цих територіях окупованих, спробуйте нас витіснити. І ось тут так само потрібна відповідь, як це може відбуватися. А як це може відбуватися? І що може в ці 90% технологічного прориву вкладатися? Я думаю, що, по-перше, з точки зору технологічного прориву, я це так само підтримую однозначно. І чому взагалі технологічний прорив і чим він нам може бути корисний? Я це бачу як збільшення ресурсів і можливостей, які дають нам
Ну, скажімо так, можливості виключити людський ресурс максимально там, де ми можемо це зробити, звичайно. Тому що ми всюди цього не зробимо, і роботи, на жаль, на сьогоднішній день людей не замінять. Тобто люди потрібні. Тому і мобілізація триває. Але от я приведу приклад, як я це собі бачу. Тому що я знаю, де ще ринок і що розробляють, до прикладу, зараз в Україні. Або що навіть існує в Європі чи в світі. Роботизовані системи. Ми говоримо про повітряні дрони, але є дрони, ми знаємо, вже і надводні, морські, які дають нам можливість вражати об'єкти ворога. І нам не потрібно висаджувати морський десант для того, щоб закласти мінування, там замінувати якийсь корабель. Ми можемо це зробити ракетами чи дронами. Але є от такі цікаві речі, як наземні дрони, платформи, які пересуваються, на них можна ставити кулемети, на них можна встановлювати гранатомети, на них можна вести просто розвідку, на них можна здійснювати евакуацію поранених, підвозити щось безпосередньо на нульові позиції бійцям, зменшуючи ризики безпосередньо до тих, хто це фізично доставляє. І це, наприклад, можна було б випробувати вже там десь для патрулювання в якихось місцях на кордоні, як це працює, земля, повітря, командний пункт, який аналізує і визначає, що далі потрібно робити. Ось це, мені здається, той ключ, який і має бути нашою перевагою. Досвід уже цієї російсько-української війни продемонстрував, що технологічні інноваційні речі, вони точно працюють на нас. Чи система керування полем бою, яку використовують і нам допомогли зробити американська компанія Palantir Technologies, чи навіть наша система Крапива. Ворог у нас її вкрав, скопіював, назвав Ріпей. Ну, це свідчить про її ефективність. Чи там, наприклад, застосування безпілотників, коригування вогню. Зрештою, ми це все досягали не кількістю, ми це все досягали якістю. І ось це ключ, мені здається, якраз коли ми говоримо про інноваційність і технологічність. Це роботизовані платформи і системи. До речі, які визначені, якщо я не помиляюсь, одним із пріоритетів нашим Міністерством стратегічних галузей промисловості, над чим потрібно працювати. І я вам скажу, що я бачу досить багато скептичних заяв у нас чомусь про те, що це може не вийти, це якась фантастика. Колись Жюль Верн, знаєте, написав про підводний човен, який став реальністю. Чи, зрештою, ті ж самі, я пам'ятаю, як читав з історії, коли критикували ідею німців вже фактично в занепаді, але разом з тим, коли вони випробували реактивний двигун на Месершміті. І говорили про те, що це нереально для авіації. А подивіться, зараз ця авіація літає на реактивних двигунах. Зрештою, тобто війна завжди прискорює технологічний процес, і війна продукує ті технології, які з'являються спочатку на полі бою, а потім переходять і в цивільний вжиток, і в життя. 21 століття. Я тут інколи сижу, думаю, що мене скоро замінить штучний інтелект на ізі, тому ми не сподіваюся, що поки ще ми потрібні будемо. Олександре, я ще хотіла би по Мар'їнці все-таки уточнити, тому що ну, ми розуміємо, да, що це навряд чи дає ворогу якусь тактичну чи тим паче стратегічну перспективу, але тим не менше вони там уже дві доби то все святкують просто. Залужний теж підтверджує і каже, Мар'їнка стерте місце, місто, ми відійшли, бо це логічно було зі своїх позицій і трагедії не трапилося. Для чого Росія? Це вони просто так політично, щоб оту якусь побєду, яку ні, піднести Путіну. Він же ж так чекав, але ніяк ніде не дочекається. А це ніяка і не побєда, ми всі чудово усвідомлюємо. І чи дійсно це не дає ворогу ніяких плюсів на полі бою тепер? Перший момент. Безумовно, йде, а вони агресори. Вони ведуть війну. Їм потрібно це пропагандистськи чимось забезпечувати. І, розумієте, все-таки потрібно подавати якісь, скажімо, результати і казати про те, що дивіться, успіх за нами, перемога за нами, відбили український контрнаступ, мовляв, перейшли у власний наступ, і ось, бачите, вже є результат. Ну, тому з точки зору логічного забезпечення їхньої пропаганди для внутрішнього населення, які ніколи не знали, де Мар'їнка, і, в принципі, мало хто зараз знає, але, ну, як же, ну, взяли, ну, так, ну, так, то привід порадіти. Тобто, ну, це абсолютно імперська логіка і мислення, і вони, ось ці постійно дрова в цю піч підкидають. З другої точки зору, другий момент, чи становить якісь, ну, тактичне значення це має. Тобто, дійсно, це тактичний здобуток ворога,
який вони отримали. З оперативних перспектив це не дає нічого. І я думаю, що там рух подальше просто буде блокований російських військ і все. Навряд чи, до речі, вони в самій Мар'їнці закріпляться чи в руїнах, які там залишилися, якщо чесно. Вони це не зможуть зробити насправді. Ага, тобто це може бути таке ненадовго і просто, бо там все голе і босе, так? Я думаю, що насправді так. Зрештою, тобто це як вони це будуть? Якісь групи будуть заходити, ще щось. Ну, тобто, навряд чи, а виходити звідти цей рух буде блокуватися нашими силами. Тому, скажімо так, це доволі таке непроста задача. Я розумію, що вони будуть використовувати напрямок Мар'їнки, відтягуючи наші сили від Авдіївки. Зрозуміло, розтягуючи максимально нашу лінію оборони, спробуючи атакувати з різних напрямків, але навряд чи зможуть розвинути серйозний масштабний успіх там. Авдіївка – це ще одна їхня велика волога мрія, яка в них не реалізовується, тільки гори трупів там хіба реалізовуються. А окрім ось тепер такої маніпуляції за рахунок Мар'їнки, чи можуть вони там прибігати до якоїсь нової тактики, чи все будуть отак кидати м'ясні штурми? Що нам треба розуміти про ситуацію на цьому напрямку зараз? Я думаю, що нової тактики там не буде, вона буде така, як є. Єдине, що можна сказати, те, що фіксується зараз, це збільшення застосування дронів різних типів FPV, в першу чергу, які збільшуються з російського боку, і це, звичайно, для нас виклики, загроза і проблема певна. А в решті частин, щось сказати про те, що відбувається, щось таке, що не бачили. Ну, от, наприклад, при Центральному військовому окрузі Міноборони минулого тижня ще там була інформація, що вони створюють додаткових 49 штурмових рот, кількість там 157-159 людей. Мета зрозуміла, тобто, знову ж таки, ці штурми, в які вони йдуть із нового, в тому, що в цих ротах з'явилось, це от тільки от якраз відділи дронами, які займаються, а в решті частин це абсолютно та ж сама тактика. Тобто не йдеться про те, що вони створюють зараз з'єднання, які мають бути укомплектовані танками, обов'язково бронетехнікою, закріплена артилерія за ними. Ні. В першу чергу це має бути жива сила. Але, звичайно, що є ще авіаційний компонент у ворога, який він застосовує. Є, зрештою, ще артилерія, в повній мірі вона не знищена. Тому є певні можливості, і за рахунок цього ворог буде намагатися ось цими такими величезними штурмами спробувати досягти ще успіхів безпосередньо, як вони вважають, в захопленні Авдіївки. Це в них роки може зайняти, якщо так робити? Чи ні? Розумієте, тут яка ситуація? Тут же ж ситуація в тому, що їм потрібно вийти кудись і, скажімо так, зупинитися на певний час, але чому вони зупинились, потрібно пояснити. От вони можуть сказати, там, наприклад, візьмемо Мар'їнку, Авдіївку, десь зупинилися, все, ми досягли успіху, так і було задумано. Ви розумієте, так? Зараз вони зупинитися не... Так і було задумано, а далі все, а далі давайте там побачимо, як буде розвиватися ситуація. Ну і, власне кажучи, він по інерції, цей наступ ще продовжується, він реально йде за інерцією. Так, вони несуть втрати, але видно, що ще поки що ці штурмові дії продовжують. Хоча багато в чому Авдіївка виконала задачі з оборони, бо такі втрати понесли 14 тисяч, тільки те, що дали британці і американська розвідка. А техніки скільки ще й? Техніка, звичайно. З того, що, скажімо так, дають західні наші партнери, це близько 300 одиниць, але це, я думаю, дещо зменшені підрахунки, там насправді більше. Що стосується інших цифр, наприкінці нашої розмови вже анонсувала я теж, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний прокоментував ось цю цифру, яку ми з вами в попередньому ефірі, власне, Олександре, обговорювали теж про 450-500 тисяч необхідних для мобілізації. Каже, що ми цю цифру формували на наступний рік, але на загал, каже, ми конкретики ніякої не озвучували чи запиту, просто вираховували, враховуючи покриття поточного комплекту, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, яких ми можемо
на жаль, теж ми зазнаємо зазнати наступного року. І не може озвучувати конкретну цифру, бо це військова таємниця, що, звісно, логічно. Окрім того, ми побачили внесений законопроєкт напередодні ввечері щодо нових форматів та рамок мобілізації. Кабінет міністрів України, який, як каже, теж Залужний має комплектацію займатися, тому що йому потрібно боєприпаси, зброї, людський ресурс. А як це буде збиратися вже людський ресурс саме, то мають відповідні органи цим опікуватися. В цьому законопроєкті чимало пунктів із зменшення призовного віку до 25 років, зниження і зняття цього терміну обмежено придатний, який не до кінця і так був зрозумілий, і додаткова відповідальність за ухилянство. Що чи побачили ви, Олександре, відповіді на ті питання, які турбували суспільство? Чи це все ще буде опрацьовуватися і занадто ми рано реагуємо, ну, зокрема, суспільство? Я думаю, що буде опрацьовуватися. Насправді у нас, я хочу сказати, багато в чому вже виписано законодавство для проведення мобілізації в державі. Просто, ну, скажімо так, я так розумію, що хтось вбачає проблему в тому, як це реалізувати і виконати наявні існуючі законодавчі норми, спробувавши переписати, доповнити їх там і так далі. Ну, побачимо, що з цього вийде. Наприклад, ну, тому що я вам скажу, право на відстрочку там по освіті можна використати лише раз. Це знімає питання другої, третьої освіти. Це в нас є. Посилити відповідальність, вона в нас є, кримінальна, адміністративна, можна просто збільшити. З точки зору розширення категорій, ви знаєте, головне, щоб цей процес працював, от як мені здається, раніше він існував, він йшов, і була мобілізація, ми знаємо, вона вже є відколи повномасштабне вторгнення російських військ, і зрештою ми знаємо, що це відбувалось. Повістки вручались, люди йшли і так далі. Але зараз чомусь пішло ось це збурення, яке, розумієте, я дуже боюсь небезпеки в чому? В тому, щоби, тому що це моніторять і вороги, і вони слідкують за цим. Ми не можемо за жодних умов, і ми маємо точно, я думаю, законом, без закону, але провести мобілізацію так, щоб не дати ворогові приводів маніпулювати цим питанням, розносити інформаційно і займатися шкідництвом. І але коли, і коли у нас виникають певні моменти, і деякі обговорення, які можна не інакше визначити як ознакою паніки, ось це дуже загрозливі тенденції. Цього не можна допускати категорично, за будь-яких умов. Тому що те, що я бачу на сьогодні, деякі заяви чи деякі рішення, які в нас є з цим пов'язані, вони мені більше нагадують дещо ознаки паніки і такими речами, що можуть дискредитувати взагалі мобілізаційний процес в Україні, що в умовах війни є надзвичайно небезпечно. Ну так, ті ж одразу можуть вхопитися. А як нам зробити? Може, це якийсь брак комунікації зараз ми вбачаємо? Чи чомусь ця паніка взагалі з'являється? Бо насправді так, немає ж якихось суперновацій, це все раніше і працювало, і ну, війна в країні, треба і допрацьовувати, навіть якби ті новації виникали. Щось тут, де йде якесь оце тертя? Де дає система збій? Ну от, власне кажучи, скажімо так, от, ну, давайте визначимо таким чином, що от зараз кажуть, конкретизується видача повісток в законі за місцем роботи, місцем проживання там чи в громадських місцях, а до цього як було? Ну, тобто, так, я от дивлюся там, так, тобто, ну, ну хіба, ну, так, так і в принципі і було, відбувалося. Так, так. Хочете додати електронні реєстри чи ще щось? Ну, давайте. В чому є проблема? Наприклад, раніше так ми знали, що по країні в нашій державі існують блокпости, де так само, як громадське місце, може бути видана повістка. Зараз іде, а що зараз відбувається? Зараз збільшується кількість, пояснюється це там навчанням, ще чимось і так далі, і так далі. І це все теж відбувається. А скажіть, будь ласка, чого раптом раніше це було так, а зараз це збільшується і ще без закону, що має подумати людина, що має подумати хтось, що думає ворог? Він думає, що у них проблеми з мобілізаційним ресурсом, значить точно треба, мабуть, тиснути ще більше. Розумієте, коли я кажу просто про ці речі, це ж не тому, що це треба ніколи не забувати, що ворог ці процеси моніторить і цікавить, як ними скористатись. Ми не можемо за жодних умов їм давати підстави. І коли я кажу, що послухайте, у нас насправді є досить багато механізмів, уповноважених органів, які можуть здійснювати і мають здійснювати мобілізацію і не викликати при цьому збурення зайве, це дійсно так. Але чомусь у нас реалізація і практика виконання це на місцях іноді таким чином робиться, ну що жодної критики, мабуть, не витримує. Ось це треба просто зупинити, і навіть за існуючої нормативної бази на цьому можна навести лад. От, от в принципі,
Я в цьому майже впевнений. А те, що треба покращити, ну хочуть покращити, є така доцільність. Військові проаналізували. Ну, якщо потрібно, давайте покращувати. Питань немає. Так, головне дійсно не давати, бо вони і так шукають. І це теж, і як бачимо, що це стає і частиною інформаційної війни, а потім може перенестися і на поле бою, бо вони це можуть застосовувати як аргумент для своїх подальших штурмів. Олександре, спасибі вам величезне за роз'яснення, за заспокійливі і реалістичні. Зокрема, теж дякую, що знаходите для нас час на різних наших платформах. Дякую. Завжди вдячні і раді. До зустрічі. На все добре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, ми для вас в такому оперативному форматі якомога більше тем сьогодні постаралися охопити. Спасибі вам, що ви дивилися. Поставте, будь ласка, лайк нашій розмові, нам буде дуже приємно. І підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Західнету, на YouTube 24-го. Олександра в Телеграмі можете знайти на YouTube. Також в нього завжди цікава аналітика і роз'яснення. Це дуже допомагає, саме ваші підписки, аби наші відео просувались просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, ніякої паніки, переможемо.